якомусь етапі була потреба, це загальне таке національне питання, в тому числі міський голова на нашому рівні його підняв, було доручення винайти вільні від забудови земельні ділянки. Ці ділянки були виявлені саме в цьому місці, в районі Живахової гори. Рівно рік назад, 20 березня минулого, точніше 2 роки назад, 19 року, було надано дозвіл на інвентаризацію цієї земельної ділянки. На даний час, на цій сесії, ми затвердили цю земельну ділянку, вносимо її в кадастр, як землі житлової та громадської забудови, точніше землі запасу. І після цього наступним пунктом цього рішення вже починається надавати дозволи на тих прізвища тих громадян, яким саме буде відводитися земельна ділянка зі зміною цільового призначення під будівництво та обслуговування житлового будинку. Саме це цільове призначення дозволяє будувати приватні будинки, як з самого початку ця задумка і була. Тобто от така процедура в вигляді проєкту буде розпочата. Після цього проєкт відповідним чином погодиться і на сесії затвердиться. Після цього громадяни отримують право власності, зможуть його реалізовувати у вигляді будівництва, обслуговування житлових будинків. Тобто будувати там можна буде тільки приватні будинки? Звичайно, тільки приватні. Не може бути такого, що там якийсь житловий комплекс розкладений? Ні, не може бути, тому що дивіться, це стосується виключно атовців. І робоча група під головуванням на той час заступника мера була створена. Пан Котляр, наскільки я знаю, цим опікувався. Зараз модератором цієї групи є департамент внутрішньої політики. На сьогоднішній день таких заяв від або воїнів, які приймали участь в антитерористичній операції, або їх родичів загиблих, вже близько більше 600 цих заяв. Частина приходить до нас в департамент комунальної власності, частина йде напряму до міської ради. Департамент внутрішньої політики опрацьовує в рамках робочої групи. Ще в 2018 році перші 10 дозволів першим 10 громадянам, точніше родичам загиблих, було надано. От на сьогоднішній сесії ми даємо дозволи після затвердження інвентаризації ще 6 громадянам. Всього таких ділянок в рамках 3 гектар буде сформовано 54 ділянки. Загалом, загальна кількість. Тобто великий масив інформації треба опрацювати, ну і фактично вибрати тих людей, які далі землевпорядники оформлять і зроблять цю документацію на конкретних людей. Ще одне маленьке питання. Що буде з тими ділянками землі, яку вони захочуть використовувати? Чи вони залишаться в їх власності, чи місто буде їх забирати назад? Дивіться, вона і так зараз вона міська, вона комунальної власності, вона вже сформована, зареєстрована за містом. Тобто, ну я далеко від думки, що там вона залишиться, тому що якщо зараз 600 заяв, а ділянок 54, заяви продовжують надходити, тобто навряд чи. Якщо вона залишиться, то звичайно місто, міська рада вправі розпоряджатися цією землею для цього цільового призначення в рамках там реалізації повноважень по земельному кодексу, в рамках безоплатної приватизації видавати ці земельні ділянки.